Ігор Олександрович. Отже, вранці росіяни вдарили по Харкові, по околицях Харкові. Де найбільші проблеми? Яка зараз ситуація? Вітаю. Дійсно, росіяни в котрий раз ударили по місту Харкова. Це передмістя Харкова. І, на жаль, у нас постраждало 13 приватних будинків. На щастя, немає постраждавших серед населення міста. Але дійсно люди дуже стурбовані тим, що кожного дня лунають обстріли, кожного дня лунають 13. Насправді було 2 вибухи, 2 ракети, 2 каби, які прилетіли сьогодні вранці до Харкова. Перший каб влучив у землю в лісосмузі, а другий каб, на жаль, потрапив до житлових будинків, приватних житлових будинків, і є руйнація. На теперішні години працюють наші комунальні підприємства. Ми допомагаємо людям усунути все те, що накоїв наш ворог. Ігор Олександрович, по Одесі росіяни б'ють іскандерами, по Харкову кабами. І ось міжнародні аналітики пишуть про те, що росіяни змінюють тактику свого терору. Ви відчуваєте це по ситуації в Харкові? Дійсно, хочу сказати, що росіяни змінюють тактику терору. Це дуже слушна така річ, яку вони кажуть, що дійсно по Харкову це житлові забудови, це приватні гаражі, як учора це було. До того були трансформаторні підстанції, ТЕСи, і сьогодні ми маємо дефіцит електропостачання і введені графіки відключення електропостачання, не вистачає напруги. Тому дійсно вони намагаються залякати людей, намагаються залякати населення для того, щоб люди були дуже стурбовані. Але я впевнений, що Харків незламний, і містяни незламні, харків'яни незламні, і це їм точно не вдасться в Харкові. Я вам дуже дякую. Ми теж віримо в харків'яни, точно знаємо, що ви незламні. Співчуваємо вам, розуміємо вас, але точно вам захоплюємося. Я вам дякую, бережіть себе. Отже, з нами на прямому зв'язку був харківський міський голова Ігор Терехов. Щодня ворог б'є по Харкову чи передмістю. Крім різного виду ракет, принадився скидати керовані авіабомби. Як от напередодні, 3 удари кабами по місту. 2 з них припали на гаражний кооператив, згоріли 4 десятки гаражів, низка автомобілів, є поранені. 3-я бомба вдарила по цивільному підприємству залізниці. Знову поранені. Загинув залізничник, монтер колій. Його тіло дістали з-під завалів. Його звали Олександр. 4 травня йому мало виповнитися 26 років. Він був на своєму робочому місці. Загалом постраждалих 10, серед них 2 поліцейських. 4 людей ушпиталили з вибуховими травмами. На ранок їх випасили з лікарні, поранення були нетяжкими. Решті надали допомогу на місці. В них легкі травми та гостра реакція на стрес. По уламках боєприпасів, знайденим на місцях обстрілів, встановлено – це ОМПБ-Д-30, модифікована авіабомба. Вперше ними росіяни вдарили по Харкову наприкінці березня. Вилучаються частини боєприпасів, якими здійснювалися обстріл, які подальшому будуть направлятися на експертизу. Одночасно ворог атакує Харків і на інформаційному фронті, поширює ІПСУ про наступ. Начальник Харківської облвійської адміністрації Олег Синігубов каже, на Куп'янському напрямку ворог зосередив 100-тисячне військо. І після 2 місяців затища поновив штурми. На північному напрямку за 30 кілометрів від Харкова близько 20 тисяч окупантів. Ознак підготовки до наступу поки немає. Але у будь-якому випадку українське військо готове їх зустріти. Говорити про відкритий новий нову лінію фронту, да, ще зарано, оскільки ми чітко аналізуємо, да, там дивимося за їх діями. І, можливо, да, там будуть певні їх спроби, да, щодо, там, знову ж таки, штурмів окремих позицій наших військових. Ми цього не виключаємо. Ми маємо до цього бути готовими. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, єдині новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.